Доброго ранку, Україну! Я з України. Ось такі гарні кобеї розцвіли, називаються білі вітрила. На жаль, я їх посадила в тіньочку, я знала, що вони можуть тут погано рости. Вона не дуже гарно розвивається, тут кобея. Але росте. Фіолетові кобеї я вирощила, то вони скоріше розвивалися і дуже багато давали зелені. Може ще щось вирости. Сьогодні нам обіцяють 24 градуси. Приїхала я рано машиною. Чогось мені так захотілося. Так, мені написали в коментарях, що я неправильно показала бобкат. Я чомусь думала. Що оце бобкат, тому що він такий дуже твердий. Я не знаю, що це за томат. А це, виявляється, мені сказали, що оцей бобкат. Ну, я сумнівалася. Цей теж твердуватий. Цей теж твердий. Отож, вибачаюся, що я неправильно вчора інформацію дала. Оце бобкат, а це не є бобкат. Цей має смужки. Так мені написали в коментарях. Доживемо до слідуючого року, то я вже буду дивитися і буду ставити підписи на кожен томат, щоб потім не помилятися. Ось такий бобкат. Які в мене сьогодні плани? Мені треба морку обробити. Я одну обробила, а там ще нижче ще одна є, вона мені заросла. Ось вчора я ось тут трошки обробила, пополола, бо бур'ян був. Дивіться, які в мене вже перчики, а такі маленькі кущики. Дивіться, який перець. За тиждень часу так підріс, тільки дощик впав. Я поставила їм опори, щоб підв'язати, щоб він мені не хилився. Тільки я їх ще не підв'язала. Опори я поставила, а підв'язувати ще не встигла. Так. Дивлюся, чи жуків нема, знову жуки. Кожен день приїжджу, іду до баклажанів, у мене тут небагато. Всього 3 рядочки, а жуків вже багато є. Подивіться, це Клара. Гібрид. Ранній баклажан. Рахуйте, що я його пересівала пізніше, бо перші я посіяла, вони мені не зійшли з минулого року, я пересіяла. І ось вже є баклажан. Хочеться подивитися, як царська ікра буде виглядати, баклажан. Ось такі квіточки має. Красивий баклажан. Подивіться. У мене баклажани ніхто не їсть, крім мене. А для мене і одного баклажана вистачить. Тому я багато не висаджую. Це для мене навіть забагато. Може, з кимось поділюся. Але мало я вже не вмію вирощувати. Але я з баклажанів роблю дуже смачний салат. Я рецепт потім покажу, коли буду робити. Там йде квасоля, баклажани, кабачки. І дуже смачно виходить. І якщо взяти білі баклажани, то салат такий виходить, як з білих грибів. Дивіться, який перчик. Так, інтересно спостерігати за всім.
Звісно, треба мати час, щоб за всім спостерігати, бо інколи нема часу. Перці я різні висаджувала. Я трохи мамі дала, трохи сестрі. Не знаю, які у мене. Теж не підписані, все в перемішку. Вчора я малинку підливала, 80 літрів привезла, але на цей рядочок це мало. Сьогодні знову в мене в каністрах є вода, і знову привезу, і знову буду підливати, тому що опадів не очікується. Сьогодні 24, завтра 25 градусів тепла, по прогнозу. Тож треба допомогти малині і ожині, я буду підливати. Подивіться, які листочки від посухи. А ще мені треба біля помідорчиків пройтися і цей бур'ян постинати, бо він мені тут не потрібний. Недавно робила і ось знову заростає. Так що робота в мене є. Надіюсь, до обіду я все пороблю. І ще маю квіти підлити, ті, що я висаджувала. Помідорчики мої. Хочу вам показати, дивіться, як цвіте дельфініум однорічний. Дуже довго цвіте, ось такі різні кольори, рожевий, фіолетовий, темно-фіолетовий, чи більше він до синього похожий. І має ось таке насіння, його можна зібрати і висівати, або він самосівом посіється і на другий рік зійде. Ще в мене ось гуздичка, її треба зібрати її. Я вже трошки зібрала, а ще є. Вчора хотіла поправити гарбуз. І нечаянно я його обірвала. Тож карета для попелюшки подана, можна сідати і їхати. Хочу подивитися, яка температура в теплиці. 17 градусів. Я ще вчора ось тут трошки землю зрушила, бо була забита від поливу. Час від часу треба землю зрушувати. Огірочки знов треба сьогодні зірвати. Вчора ще були маленькі, а сьогодні ось які вже. Хто підписався новий, я вирощую огірки. Це Маша гібрид, а це Артист. Крім це два гібриди, і крім того, я ще вирощую сортові, це Омеля і Китайське диво, і Сремське. На городі. Отак виглядає зараз у мене Омеля. Я пасенки вже не обриваю, може буде більше огірків. Тут у мене ще один Артист. Артист в кожній пасусі має огірок біля кожного листочка. Марцано італійський, дуже красивий. Але ще раз говорю, що він всередині дуже грубі стінки має. Осередні він суховатий. Його добре для в'ялення, або я його маринувала. Ще одна кість. Красиво. І тут ще кісті має. Дуже гарно цього року зав'язується. О, подивіться, він в мене вже до самої гори. Цей теж.
це теж італійський тондоліців. Такі круглі помідорки має. Він є пізній томат. І цей в мене пізній. Пізно дозріваючий. Можливо, що я їх ще посадила в тіньову сторону. Можливо, на сонячній стороні вони б скоріше дозріли. Так. Хочу показати, що не тільки я помиляюся, а й виробники. Ось це. Не знаю, що це є. Жовтий томатик. Я такого не купляла. У мене нема такого на пакетку кольору томату. Я думала, що це амурський тигр, але він жовтий. Я вже зірвала. Ось тут бачите, один томатик. Два томатики вже зірвала вгорі. Не знаю, що це за томатик жовтого кольору з такими смужками. Амурський тигр, він повинен бути оранжевого такого кольору зі смужками. У мене один є, і там ще один такий є. Амурський тигр, він ось такий. Більш до оранжевого кольору. Дивіться, яка кість. Теж пише, що він має бути крупніший, а він в мене дуже маленький виріс. Іду я працювати. Ще мені треба помідори деякі підв'язати на городі, тому що вони ростуть. Подивіться, як знову шовковиця виросла. Я її була обрізала, літню обрізку зробила, а вона знову росте. О, які красиві томатики. Шкода, що я не підписала їх. І тут вже дозріває. Ой, тут скільки багато є. Так, і ця кість моя красива, що 13 томатів було, дозріває вже. Вже я обірвала 3 помідорчики, ще є 10. Іду зрізати свою лаванду. Один кущик я вже зрізала. І ще цей хочу зрізати. Але тут дивіться, які бджоли, джмелі. Страшно підійти. Подивіться. Які великі. А! Так, платикодон. Це є багаторічна рослинка. Я вчора не сказала, але я знаю, що це багаторічна рослинка. Просто я сказала, що я хочу насіння зібрати і попробувати висіяти, бо мені це цікаво. Хоча мені вже такого кольору не треба, тому що в мене є. Оцей білий я висівала в лютому, але минулого року. І зараз он так він виглядає. В лютому висівала минулого року, а в кінці травня я висаджувала квітник. Це зараз він вже в мене росте другий рік. Такі квіточки має. А оцей... Я купляла на упаковці, було намальовано рожевий. Це корінець я купляла. Але в мене не виріс рожевий, а виріс ось такого кольору. Тому я насіння знову купила і висіяла. Все, зрізаю я свою лаванду, буду робити букетики. Один мамі дам, в квартирі поставлю, в гаражі поставлю. Все, я обрізала, я її буду пізніше розсаджувати. Але зараз ні, бо зараз спека ближче до осені. Не знаю, там почитаю, коли треба розсаджувати лаванду. Хто знає, підкажіть, в якому місяці розсаджувати краще лаванду осінню. Ось стільки лаванди. Ще
дальній сусід йшов, я йому дала букетик, поніс своїй жінці. Так, дівчата, жіночки, прийшла я підлявати укроп. І що я вам хочу сказати? Всі сіємо укроп. Знаєте для чого? Я зайшла в Вікіпедію і прочитала, що укропу дуже боїться міль. А як ви знаєте, для нас дуже важливо побороти міль. Тому сіємо укроп, народжуємо укропів, щоб ніяка міль більше не заводилася ні в нашій державі, ні біля нашої держави. Ми мусимо ту міль маленьку побороти. Отож, всі сійте укроп, народжуйте укропів, бо ніхто ту міль не здолає, як не наші укропи. Хто не вірить, зайдіть в Вікіпедію і перевірте, що міль боїться укропу. Сьогодні хочу розказати про свої невдачі. Я вже говорила, що у мене рання капуста не вийшла, тому що я теплиці не посіяла, а посіяла на городі, і вона дуже пізно розвивалася, ця розсада, ніж я висадила. Ось такі маленькі головки, це найбільше тут. Бачите, посуха була. І крути зрили мені, я досаджувала весь час, і та білокрилка, так що цього року я в прольоті з ранньою капустою. Так, ще вам хочу сказати, що які в мене були невдачі за ці роки. Я садила дерева, як ви знаєте, я багато дерев насадила, але я посадила... Дуже хотіла мати хурму. Одну хурму купила, посадила. Вона змерзла. Хоча там писало, що вона витримує, назва сорту. Я читала, що вона витримує до мінус 33, здається, чи до мінус 30. Потім я ще другу хурму купила, посадила. Інший сорт. І теж вона в мене не прийнялася. Змерзла. Хоч я її таким поролоном закутувала стебло. З усіх дерев, що я садила, в мене ще не прийнялася одна слива. Але там був мурашник, і, напевно, вони під'їли корінь. От такий зараз в мене виноград. Бо я купила вже хороший сорт Катруся. То в мене гарне гроно. А перед тим я купила... На ринку виноград, навіть не питаючи назви, просто побачила, що яка жінка продає виноград, і я купила, бо мені дуже хотілося мати виноград. А я не цікавилася ні сортами, нічим. Посадила, і він в мене побув 2 роки, захворів, і хоч я боролася з хворобою, оприскувала, напевно, пізно вже взялася за це, і він в мене пропав. Отож, з винограду в мене теж були невдачі. Йду і дивлюся, що вже чорна горобина дозріває. Вже поміняла колір. Ось така. Вона тут в тіньочку, але думаю, що все рівно буде. Цього року в мене невдача ось такою квасолею. Яська біла. Нас називають течна квасоля. Хто дивився моє відео, то бачив, що я садила що 50 сантиметрів по 2 квасолі. І думала, що вона буде ось так по горожі витися. Але ось тут індики, її общипали, то що я її забрала з огорожі. Так, а ось тут, бачите, така одна вижила. І отак вона в'ється. Але... Ну... Якби було часто, так як я собі задумала, то би було гарно. А так, бачите, дуже посуха була, а тут насипна земля, і подивіться, в якому стані інша. А підливати я не мала часу, якщо я ще буду квасолю підливати, то я
з городу не вилізу. Мені достатньо, що я томати і огірки підливаю, і квіти ще, ті, що посадила. Отож, цього року в мене білої яськи не буде, і це нехороший експеримент в мене. У мене була дуже гарна квасоля, я вам покажу фото. Одна квасоля мала 4 см довжини. Так. Ще які в мене невдачі були. Я купила 2 дорогих клематиси дворічних по 400 гривень, і обидва вони в мене благополучно пропали. Вони захворіли, я теж їх купила, але вони вже були хворі, як я їх купляла, напевно. Хоча я вибирала 2 з найкращих. І ще цього року, як ви знаєте, висівала в червні насіння. Хотіла попробувати, чи буде добре в червні висівати насіння багаторічних квітів. І не всі зійшли. Бачите, тут зійшло. Це, напевно, деревій. Я такі сіяла деревій. Отут в мене теж зійшли квіти. Це космея. А це шток роза або мальви дворічні. І от тут ще якісь квіточки зійшли. Але я не знаю, що це за квіточки. Бо я не підписала. Так що дуже багато в мене теж невдач. З суницею цього року теж невдача. 2 роки в мене була чудова суниця на агротканині. Але треба було, напевно, її краще підживляти або що. Оце все, що лишилося суниці. Я її повикидала, бо не гарні кущики були. І під агротканиною дуже була тверда земля за 2 роки. Напевно, що 2 роки треба міняти все ж таки, якщо садити на агротканину. Відносно піонів, я говорила, що я буду пересаджувати, тому що вони в мене 2 роки не цвітуть, бо я їх садила в липні місяці. Так мені дали, я їх посадила. Я їх не заглибила, я знаю, як піони садити. Ось, дивіться, в мене тут є 6, тут 4 кущики піонів і ще 2 кущики, які я минулого року восени посадила. Із 6 кущиків в мене зацвіли 5, зразу наслідуючий рік. А тамті я посадила в липні, вже 2 роки пройшло, а вони не цвітуть. Отож, тому я зробила такі виводи, і я читала літературу в якомусь сайті такому садовому, я зараз не пам'ятаю, не просто так, що я десь почула, а дійсно, що вони на цьому спеціалізуються. І я читала, що краще піони садити восени. Отож, того року я пересаджу, і на другий рік, як буде все добре, то ми побачимо, чи вони зацвітуть, чи ні. Мені не важко 2 кущики пересадити, крім того, я передумала, що вони в мене там були, тому що я там буду висаджувати лілії. Ще хочу сказати, що цвітна капуста в мене не виходить гарна тут, тому що тут така глиняста земля, а там внизу пісок. І тому в мене не виходить гарна цвітна капуста. Є маленькі головки, але це не те, що б я хотіла. Брокколі вже 2 роки в мене виходить. Минулого року в мене були гарні качани, більш-менш такі середні, як на таку землю це і так добре. А цього року трошки менші, тому що була посуха і я не підливала цю капусту. Отак. Все хоче догляду. І ще в мене була невдача, я капусту сіяла пакчой, вона в мене вся зацвіла. І часто мені щось не вдається. Вчуся на своїх помилках. Пополола я ще помідори. Вже 1 година. Їду я додому, бо мені треба робити закрутки. Вирвала я собі капусти ранньої, хоч головки маленькі, але мені якраз добре. До асорті шпарагівки вирвала, помідорків, огірків, кабачків, брокколі вирвала. Їду я робити закрутки.
Їду додому, а тут отака парочка гуляє. Наші українські бузьки. Напевно, щороку прилітає до нас. Напевно, він і вона. Бережемо природу. Нарвала я ось таку малинку. Ще багато нема, тут є літра. Якраз відерочку було. Це ремонтапна малина. Я у відео показувала два томатики італійських. Це Сан Марцано і Тондоліччо. Чи як, не знаю. Читайте самі. Я італійською не володію. Тож, покажу вам, щоб ви точно знали, які це томатики. Зараз багато людей виїхало в Італію, багато знайомих, багато родичів. Тож, якщо хтось захоче такі томатики, які я сьогодні показувала, Сан Марцано і Тондоліччо, то можете там попросити, щоб вам купили. І ще в мене один є томатик, ось такий, великий, майже без насіння. Але не знаю, чи я його знайду поміж томатів, тому що я не підписала. Ось такий томатик. І ще в мене є три томатики. Це два черрі італійських і один волове серце. Але волове серце і наші є. Тож це не проблема, можна і наші купити, вони схожі, напевно. Ось такі томатики. Вірю, що світло подолає темряву. Бажаю усім скорішої нашої перемоги. Всім до зустрічі!